Субсидії доведеться повертати в подвійному розмірі. Чи дійсно субсидії – це пастка для населення? Та чому деякі з українців взагалі не можуть їх отримати? Та з чим це пов'язано? Говоримо з головою Київської обласної колегії адвокатів Вадимом Хабібуліним. Мене звати Андрій Плахотнюк, я вас вітаю. Вадим Хабібулін, адвокат, голова Київської обласної колегії адвокатів, правозахисник, громадський діяч, закінчив три вуза Національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого, юрист, Київський національний економічний університет, магістр банківської справи, Київський національний університет внутрішніх справ, магістр права, екс-заступник голови громадської ради при Пенсійному фонді України 2011-2013 роки, голова Київської обласної колегії адвокатів з 2007 та голова комітету з питань інформаційної політики та інформаційної безпеки при Національній асоціації адвокатів України з 2017 року. Впевнений, українцям ніхто не може нарахувати нові платіжки за комунальні послуги без їх волі та згоди. Доброго дня. Вітаю вас. От стосовно вашої впевненості, хотілося б певні пояснення отримати. Ну, я би сказав, по-перше, розділив би цю проблему на декілька етапів. Перший. Якщо є хоч одна можливість у людини брати і отримати субсидію, її потрібно брати і отримувати. Якщо немає можливості, але, скоріше, влада не дає таку субсидію, то потрібно скористатися постановою 744 про розстрочку за опалення і отримувати платіжки на півціни протягом зими. Пане Вадиме, я перепрошую, давайте от, що стосується нашого головного питання, да, ми все ж до нього перейдемо, але ми розпочали з комуналок, з вашого твердження, що, я просто цитую, українцям ніхто не може нарахувати нові платіжки за комунальні послуги без їх волі та згоди. Я просто попросив вас одразу пояснити. А це якраз третій момент. Якщо людина перші два не отримала і не хоче платити нові грабіжницькі будь-які тарифи чи нові, які влітку Кличко зробив, то я виступив і сказав людям, що поки вам не надійде конкретний договір з конкретною новою ціною, з конкретною датою, яку ви конкретно підпишете з такого-то числа, ви можете спокійно платити за попередніми тарифами і не витрачати свій час на сплату за новими тарифами. Тому що ніхто не може нарахувати нам будь-які тарифи без нашої волі, не підписавши договір. Це як звичайні договірні умови. У кожного з нас, у мене, у вас, у всієї студії є договір на комунальні послуги. Чи то з приватним ЖЕКом, чи то з державним ЖЕКом. А там, відповідно, написано, що має робитися, коли змінюється ціна. Відповідно, якщо там написано процедура, тобто процедура мого узгодження, я ж можу і не погодитись, а тоді влада повинна йти до суду, і доводити в суді, що я маю платити, а весь цей час я сплачую за попередніми тарифами. Іншими словами, давайте пояснимо нашим глядачам. Ну, здебільшого я, в принципі, пропоную літніх, тому що молодь, вона все ж таки, да, більш активно може десь розібратися, піти, побігти. Хоча це все умовно. Менше з тим, якщо я вас правильно зрозумів, якщо нам прийшла нова платіжка за комунальні послуги, де яка виявилася, що сума збільшена, да, ми праві взагалі це не платити, так? Але ми маємо заплатити за старими тарифами. Так. Як тоді, що нам йти, куди нести, яку платіжку давати, чи просто перераховувати, запам'ятаючи ту попередню суму? Справа в тому, щоб було зрозуміло, ціна, да? Зараз київська влада підняла тарифи на експлуатаційні витрати, які були раніше біля 2 гривень, да? А зараз біля 7. Тобто, вибачте, це в 3 з половиною рази. Так. У нас що, доходи збільшились у пенсіонерів в 3,5 рази? Чи, вибачте, у нас в 3,5 рази стала якість обслуговування будинку кращою? Ну, ми ж розуміємо, що це просто конкретний грабіж. Влада розраховує, як і завжди. Повірте, частина піде, заплатить, не побачить. Частина людей, як ви кажете, літніх, і так отримує субсидію, і може і не побачити, да, що для нього щось там різко змінилось. Якщо дійсно дуже бідні людини і дуже маленька площа житлова. Але, вибачте, я опублікував у своєму Фейсбуку, у всіх соцмережах, що недавно мої клієнти отримали субсидію на вересень 2017 року в розмірі 19 гривень 00 копійок.
Тобто, якщо нам надійде платіжка, вибачте, з опаленням примірно там 3-4 тисячі гривень за місяць, да, то нам держава, вона добра держава, вона нам компенсує 19 гривень, а різницю... 19 гривень – це жарти? Це не жарти. Жарти – це коли я оприлюднив рік назад, що влада, аби збільшити статистику начебто видачі субсидій, почала видавати нульові субсидії. Це було дійсно сенсаційне питання. Наш канал його, на щастя, також оприлюднив. Тобто, людині не відмовляли в субсидії, а давали їй довідку. Вам дана субсидія так. В розмірі 0 гривень, 0 копійок. Фантастик. І, відповідно, влада для МВФ, для своїх якихось оборудок піднімала цю статистику. Сьогодні ми знаємо, що прем'єр і віце-прем'єр, ну, це також є зараз, у мене я оприлюднив це відео на Фейсбуці, сказали, що, вибачте, навіть страшно казати вслух, да, що вони кажуть, 9 мільйонів родин отримає субсидії. Тобто родин, не людей. Якщо взяти, що родина – це хоча б дві людини, да, то це 18 людей. 18 мільйонів українців стали за межою бідності. І вони отримують субсидії. Ну, практично половина населення. Практично половина. Якщо брати 3, то, вибачте, 9 помножаємо на 3 – це 27 мільйонів українців за чертою бідності. І влада цим хизується. Що, яке досягнення? Я пропоную мільйонів. Нам продовжити. Зокрема, що стосується цієї субсидії 0 гривень, 0 копійок, мені дуже цікаво, чим пояснюють владні структури. Ну, зокрема, я думаю, що ви маєте інформацію. Я думаю, це цікаво. Продовжимо за кілька секунд. Ми сьогодні говоримо з Вадимом Хабібуліним про субсидії, правда, до них ще безпосередньо не дійшли, тому що зачепилися, власне, в тому питанні по комунальних платежах і десь вже підійшли до варіанту субсидій в 0 гривень та 0 копійок. Будь ласка, поясніть схему, чому саме так. Формально є, а по факту нема. Гроші заощадили. Як пояснюється дана субсидія для громадян? Ну, я більше півроку не можу розгадати і добитись у відповідного кабінету міністрів чи у київської влади підтвердження. А що мається на увазі, коли даєте субсидію 0 гривень, 0 копійок? Да? Я їх назвав нульові субсидії. Але, вибачте, якщо вам дають субсидію в 5 гривень, чи конкретний випадок, конкретний номер рішення я виклав в соціальних мережах, де зазначають 19 гривень. У вас це що? Скажіть, якось... будь ласка, пане Вадиме, а могла трапитися ситуація гіпотетична, при якій документи на субсидію були направлені, субсидія була вирішена позитивно, потім з'ясувалося, що у громадян чи у громадянки все нормально, статок підвищився, і таким чином, ви розумієте, да, до чого я кажу, пройшло якесь перерахування, і от та субсидія фактично, ну, вона вже не має бути. Не то, що немає. Зараз, на жаль, це може торкнутися всіх пенсіонерів, які отримали підвищення пенсії. Влада зараз каже на всіх каналах, має доступ, на жаль, і каже, що вас, пенсіонери, не буде стосуватись припинення субсидій. Вас не торкнеться. Вас воно не торкнеться, влада не буде це робити. Але вони кажуть, маніпулюють. Угу. Тобто це правда, вони не будуть нічого робити. І Рева так сказав, не будуть влада нічого робити. Але вибачте, в тій заяві, яку ви писали, я писав, хто ще писав на субсидію, там є конкретний пункт, що я зобов'язаний протягом 30 днів повідомити про змінення обставин, за яких отримав субсидію. Тобто, якщо я отримав пенсію 1200 гривень, так, а зараз буду отримати 1800, то я зобов'язаний протягом 30 днів відповідно це вказати. Там була ще норма, з якої ми почали передачу. Да? А давайте, давайте ми до норми потім. Добре, якщо я це не зробив, субсидію не позбавлять. Якщо це ви не зробили, звичайно, вас позбавлять субсидій і зобов'яжуть повернути все, що отримано раніше. Але ця норма, з якої ми почали, раніше звучала в подвійному розмірі. І цю норму в 2015 році я подавав ряд позовів до Кабінету міністрів, і тоді ще прем'єр Яценюк погодився і скасував. Він виключив із заяви словосполучення «в подвійному розмірі». Тобто тепер повернути.
І хто у нас зараз в самому найгіршому стані? Ті ж самі пенсіонери. Чому? Тому що за ним не потрібно ганятись. Повірте, просто перерахують і нажмуть кнопочку, нажмуть пенсійну. Ні, в пенсійному фонді нажмуть, і вам на карточку вже упаде без цих грошей ваша пенсія. Та тобто, ще треба повернути. Добре, а якщо протягом 30 днів ми подали необхідні відомості, тоді що? Все відповідно припиняється, і все рівно ви за цей місяць там повинні повернути. Але ж цю норму не знають люди. І тому саме влада каже, ми там до весни, тобто тим, хто зараз громадянам, яким нарахована субсидія, відповідно, з осені до весни 2018-го, ми не будемо перераховувати. Він правильно каже. Він не буде перераховувати, тому що вона вже нарахована, і якщо не подана заява. Але якщо заяву людина подасть, і відповідно восени, якщо не подасть, влада сама перерахує і стягне, на жаль, з цих людей, якщо змінилися умови. Це мені нагадує серіал «Форс-мажори». На жаль, так. Знаєте, є. Де є певні такі адвокатські хитрі, юридичні, правильно сказати, юридичні ходи. Ну, їх консультують, як правильно говорити. Ви ж розумієте, він каже, що ми не будемо робити до кінця надання субсидій. Він правду каже, він не буде нічого робити. Він же не каже, що він буде робити після. Тобто після спливу строку, на який дано субсидію, відповідно... Так, зрозуміло. Тобто ми одразу ці 30 днів минає, і кількість людей, які отримують субсидію, в нас скорочується просто в шаленій, кількості. Можна вдвічі, втричі. Але в мене запитання до вас. Чи можна якимось чином притягнути до адміністративної відповідальності провладний інструмент, структуру, яка не поставила до відома громадян, от, ну, зокрема, про ці ж 30 днів? Ні, в цьому вся ідея. Вам це зазначено маленьким шрифтом 6. Так, щоб Аріел, подивитися. Відповідно, в цій заяві, да, в самому низу, вона в самому низу, зазначено, що ви це зобов'язані робити. Там конкретно стоїть підпис. Тобто, цей зараз кожен, хто писав заяву, у себе підніметь цей папер, свою копію, і він побачить, на жаль, це написано. Тобто, тут, звичайно, пастка серйозна для людей. Я почув вас іншими словами, шановні глядачі, як то кажуть, помститися точно не вдасться, вони захищені. Мабуть, треба просто зрозуміти всі ті кроки, які ми з вами повинні робити, аби не потрапити у цю або іншу пастку. Про це буквально за кілька секунд далі. У червні цього року в інтерв'ю Радіо Свобода міністр фінансів Олександр Данилюк розповів про бюджет, зокрема, зазначав, чому не вистачає коштів на субсидії. Я пропоную переглянути відео, а після того продовжити нашу розмову. Ми забезпечимо фінансування субсидій в об'ємах, в реальних об'ємах. Бо зараз, як я сказав, заявки казначейства отримало суму 72 мільярди. Чому така висока сума? Дуже просто. Бо субсидії нараховуються по нормах. Є норми, які завищені. І виходить так, що реальне споживання, воно менше. Наскільки менше, ми зрозуміємо після перерахунку. В минулому році ми зробили такий перерахунок. В цьому році ми також це робимо. Звірка, перерахунок. Після цього ми побачимо реальні цифри. І саме за цими реальними цифрами будемо сплачувати. Уявіть собі. Ми ж гроші використовуємо не малюємо їх. Це гроші платників податків. Так? І субсидії, це ж не просто так, держава не сплачує комусь. Ми гроші платників податків маємо ефективно використати. Очевидно, кореспонденції складно було зрозуміти міністра. Поясніть мені, як наші глядачі мали його зрозуміти. Ну, він натякає на те, що зараз витрати на субсидії зменшаться. І це преподносено дійсно на засіданні Кабміну, це красиво звучить. Тобто зменшиться чому? Тому що, наприклад, люди стали багаче, почали заробляти. А, ми стали багатше? А ви стали багаче, тому що спочатку всіх ввели мінімальну зарплату 3200, а відповідно у вас було 1600, ви отримували субсидію, а зараз ви багатий, тому що ви і дружина по 3200 отримуєте 6400, то платіть, будь ласка, повну ціну за комуналку. Вас вже прибрали. Восени, сьогодні, зараз приберуть частину пенсіонерів. Розумієте, воно ж поділиться як? Частина пенсіонерів буде позбавлена реально
частина буде зменшена, субсидія, да, хтось отримував там 500 гривень, буде отримувати 100. Для нас це з вами начебто сума невелика, а повірте, для бідних людей це трагедія, яку ну, реально неможливо навіть уявити. Так чимало людей в нас збирають на ліки, не знаю. Я про взяти. То і кажу. Тому вони і кажуть, що буде зменшено, але зменшено воно буде саме тому, що позбавили спочатку частину людей, які почали отримувати начебто 3200 мінімальну зарплату, тобто для влади вони олігархи, вже отримують таку зарплату, вибачте, мінімум чоловік, дружина по 3200-6400, а раніше так, 3600. Шалені. Тому, вибачте, плати повну на комуналку, цих позбавили субсидії. Зараз частину позбавлять пенсіонерів. І, відповідно, зменшиться дійсно витрати на субсидії державні. Ну, це взагалі страшно, ну, як можна це так казати у відкриту і, звичайно, маніпулювати. Тобто людина не каже, міністр не каже конкретно, чому зменшується. Не тому, що вони щось зробили гарне, люди почали заробляти, люди дійсно почали отримувати нормальні доходи, а тільки тому, що частину позбавили. Він же не може це сказати, на жаль. Я пропоную нам із вами повернутися от до того ну, просто одіозного вчинку в лапках з боку влади, знову ж таки, судячи, спираючись на ваш коментар. Мені це нагадало ситуацію з тим, як нам підвищують вартість палива чи бензину, так? Тобто нам кажуть, що от вже має підвищити, або, скажімо, зросла ціна на нафту, там, умовно кажучи, сьогодні, і нам кажуть, зросла ціна на нафту. Ну, то вже не принципово, що там тієї нафти, того бензину на два тижні вперед за старою ціною, але оп, і одразу починає зростати. Я хочу вас все ж таки спитати, не спитати, а дати пояснення, попросити вас для наших глядачів, що їм необхідно зробити, аби уникнути пастки про 30 днів? Дуже, дуже шкода, і я б не хотів, щоб ми зараз давали людям пораду, пишіть таку заяву. Тобто, я скажу, що продовжуйте отримувати субсидії. Да? Ми не знаємо, хто буде навесні, так. Як це так обережно сказати. Чи дійдуть руки до простих людей знову навесні. Тобто, я сьогодні пошуткував у соціальній мережі Фейсбук і написав, що... Ви кажете, пане Вадиме, про те... То у нас буде піля керма? Так, да, я сьогодні пошуткував, що зараз Кабінет міністрів вирішив обкласти податком людей, у яких є собаки чи коти. І я сьогодні пошуткував, написав, що це гарний знак для людей. Тобто це значить, що у вас після 2014 року вже нічого не залишилось вас грабувати, перейшли на котів і собак. Тобто це гарний позитивний знак. Що реально робити людям? Я постійно, де можу, кажу. Продовжуйте платити попередні тарифи. Більш того, якщо у вас у кожного є хоч одна можливість оскаржувати, так. А зараз, повірте, є активні громадяни, є ряд судових процесів проти київської влади про збільшення це розпорядження Кличка, про збільшення тарифів всім киянам там з 2 гривень до майже 7. Ці оскарження є, і кожна людина так само, якщо є можливість, якщо у вас в родині є юрист, якщо у вас в родині є той, хто читає інтернет, скопіюйте цю позовну заяву, подавайте самі, оскаржуйте. Весь час, поки будете оскаржувати, можемо платити. Підтримуйте зв'язок з адвокатами, і головне, якщо у вас підвищилася зарплата, а ви отримуєте субсидію, обов'язково напишіть заяву. Ну, це обов'язок, вона... Справа в тому, що людина це зобов'язалась і підписалась, коли все. Отримувала. На тому маємо поставити крапку, а що стосується податку на собак, так і мені пригадується Булгаков «Собаче серце». Можливо, варто казати на вашу собаку, що то вже Шаріков. А коли зміниться ситуація, навпаки, знову собаки. Це жарти, але умовні. Дякую, що ви з нами. І що, написавши заяву по субсидії, що в нас...